Вітаю, шановні друзі! В ефірі проект «Техногід» і я його ведучий Олександр Сахарок. В цьому проєкті ми разом з вами відправимося на екскурсію по світу електроніки, побутової техніки, різноманітних гаджетів та нових технологій. І допоможе нам у цьому магазин «Світ електроніки». І прямо зараз я хочу представити вам людину, яка сьогодні буде експертом та нашим провідником в безкрайній та безмежний світ побутової техніки. Це начальник відділу побутової техніки Юрій Офіленко. Вітаю тебе, Юрій, і одразу почнемо. Що ви підготували нам сьогодні на огляд? Ми сьогодні будемо розглядати холодильники торгової марки «Атлант», які є лідерами за своїм асортиментом на ринку. Вони представлені більше ніж 50 моделями. Ми будемо розглядати дві. Одна із них з ноуфростом, друга з традиційним розморожуванням. Напевно, багато людей вже знають, що таке ноуфрост, але ж давайте, щоб всі, вже точно всі знали це. Розкажи, будь ласка, Юрій, що ж таке ноуфрост? Ноуфрост – це технологія, яка вже більше 10 років використовується в холодильниках і характеризується звичайним використанням вентилятора, який захований і допомагає не намерзати морозильний камінь. Тобто такі холодильники не потрібно розморожувати? Їх не потрібно розморожувати взагалі. Що ж, досить все зрозуміло, а давайте, будь ласка, трішки детальніше про ось ці позначки, які на цих моделях нам представлені. Що вони означають в двох словах і підемо далі. Перша і головна вимога до холодильника – це понижене енергоспоживання, яке в цих холодильниках наявне. А плюс внизу у нас позначено об'єм холодильної, морозильної камери і рівень шуму. Рівень шуму холодильника з ноуфростом завжди більший, тому що там всередині стоїть вентилятор, який ганяє повітря і виганяє її. Все зрозуміло. Ну що ж, мабуть, давайте перейдемо до перегляду цих двох велетнів, я так їх можу назвати, із середини. Внутрішня компоновка є надзвичайно важливою в холодильниках. Що тут для чого, Юрій, розкажіть? Ми маємо два відсіки для свіжих овочів і фруктів, два відсіки для м'яса, один стаціонарний, один можна поставити де завгодно, полички для пляшок, для різних ящичків, коробочок, для яєць. Холодильники «Атлант» мають таку особливість, що дуже частий крок переставляння полиць, що дозволяє вставити як 3-літрову банку, так і велику кастрюлю. Так можна поставити судочки з холодцем. Отже, якщо ви гарна господиня і займаєтесь заготівлями на зиму, то для вас це буде дуже корисно. Ви можете сюди помістити 3-літрову банку. Морозильна камера в даному холодильнику має збільшений об'єм 159 літрів і отакий от відсік для швидкого заморожування сипучих продуктів, пельмені, ягоди розсипали і потім, коли вони замерзли, їх можна зберігати в 4 ящиках. 4 полиці для овочів та фруктів із своїм об'ємом, із терміном, вказаним терміном споживання на кожній з них, а також 2 полиці на дверцятах для, як нам сказав наш експерт, для піци та для інших продуктів. Що ж, давайте перейдемо тепер до наступного нашого екземпляру, до ось цього холодильника. Головна відмінність, як ми говорили раніше, це ноуфрост. Те, що дозволяє він в експлуатації, це роздільно регулювати холодильну камеру температуру і температуру в морозильній камері. І все це відображається на електронному дисплеї. Ми бачимо також тут багато полиць, вони пересувні, переставні. Також можливо так їх розташувати, щоб влазили великі якісь об'єми та ємкості. І головне, що воно їх витримує. Все зрозуміло, все красиво, все зручно. Давайте відкриємо морозильну камеру. Морозильна камера в даній моделі дещо менша, є моделі з такою ж самою морозильною камерою, тому що у нас тут 3 ящики, а не 4, але є моделі на 4 ящики. І друге, тут трошки товщі стінки, і ззаду у нас трошки менший об'єм, тому що там схований вентилятор для ноуфроста.
Не тільки про ці дві, а й взагалі про холодильники «Атлант» я хочу сказати, що вони мають 3 роки повної гарантії і абсолютно стійкі до перепадів електричної напруги від 175 до 255 вольт в мережі. Що ж, у нас на огляді сьогодні були 2 холодильники торгової марки «Атлант». Це модель 4426 та 4625. Принципова різниця між цими моделями в тому, що в цій моделі є No Frost, а в цій її немає. Інші характеристики дуже схожі. Це і об'єм, і рівень шуму та енергоспоживання. Поєднує ці 2 холодильники, як на мене, це їх габарити та велика вага. Ну це як у будь-якої побутової, великої побутової техніки. Чи пропонуєте ви своїм покупцям якось вирішити проблему доставки? Так, у нас доставка цих холодильників безкоштовна по місту, нашими силами і в той же день, коли придбали. Шановні друзі, якщо ви обираєте собі холодильник і ще не визначились з моделлю, обов'язково завітайте в магазин «Світ електроніки» і вам обов'язково допоможуть.